Старіться записав, дав Бог нам душів, всі інші були творі. Але коли Альошки не приїхав, він в 1928 році на Чернівецький район, мені Подільський тоді район, ось вони з Людмилою прийшли в цю бушу, і вони перші почали робити ці скульптури, почали венери, почали з'їжджатися сюди. І ви подивіться, що тоді тільки була серезенька похилена там церквушка, була могила Марії Завісної Мар'яни, ось і Новичу, і все. А це вони завдяки Альошкіним. Оце їх треба ввести, вони пишуть, не тільки в Україні, але й за межами України започаткували цю бушу. Дорогі друзі, перед вами виступав Олексій Альошкін. Людина, яка відмовилася від столичного життя, він має височезну художню освіту. Він оселився в Букатинці, недалеко. Він за радянських часів став автором пам'ятнику Джону Леннону, лідеру Бітлз. І треба було перемогти не лише супротив райкому, горкому партії. І цей пам'ятник Джону Леннону єдиний на території СНГ, куди приїжджають байкери з усієї Європи, поклонитися в могилі Подільських пам'ятник Джону Ленну. Олексій Альошкін – це унікум, це, скажімо, Григорій Сковорода, якщо взяти в його філософському плані. Шкода, що ми вас не можемо повести на його Олексію, як ти називаєш? Позвити. Там, де ми були в тебе. Побити. Я кажу, що це наш подільський мольфар. Він замовляє вітри. Він, Подільський Тарасів. Це поет. Це чудо. Я хочу, ми від Долойоку, від 80-го року, ви його писали, Кокрязко, все, всі, що починали робити. Це знову для мене відкриття, це Микола Бондарук. Я в дитинці читав в газетах, я виріс на його статтях. Це «Ізвестія», це «Комсомольська правда» і «Літературна газета». І тільки я потім розумів недавно, що я потім біля нього, що він тузив ось ці бабки, це його ворота. І ми зробили пам'ятник журналісту, який біля воріт ми і поставили. Так що я всіх запрошую, може колись можемо це зробити таке відкриття, що кожному, Каменюку в Ігорівці, кожному, хто з якого села, Борівці, Вадіну Відкотку, що нас люди достойні, де ж мене взяли? Я написав колись хлопчик, написав це своє дитинство, але так написано.